Взяли ребенка, 3 лет, мальчик, забери, там вас, там. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Сьогодні я запросив мою колегу Альону Романюк, керівницю проєкту із перевірки фактів «Нота Єнота», для того, аби поговорити про шахрайську схему, яку Альона нещодавно допомогла викрити. Цю схему шахраї придумали для того, аби виманювати гроші у родичів військовослужбовців. Коли щось із військовослужбовцем стається, то родичі часто не знають, неоперативно отримують інформацію, що саме сталося, де він, і шахраї якраз цим часовим проміжком користаються, знаходять спеціальні чати, групи і, пропонуючи свою допомогу, виманюють кошти у довірливих людей. Важливо знати про такі способи виманювання коштів, аби себе уберегти. Про поради, як розпізнати, як захиститися від таких схем, ми теж сьогодні поговоримо. Отже, Альоно, розкажи, будь ласка, в чому суть цієї шахрайської схеми і як саме вдається зловмисникам ловити довірливих людей на свій гачок? Ця схема спрямована на родичів та близьких військовослужбовців, які не виходять на зв'язок. Родичі зниклих військових об'єднуються у месенджерах для того, щоб і підтримати один одного, і обмінятися інформацією, і спільно шукати своїх рідних. І у таких чатах у месенджерах зазвичай до 100 людей. Тобто це такі нечисельні групи, але саме їх використовують зловмисники. В таку групу додається людина під різними ніками, під іменами, пишуть, що це військовий, і можна навіть там казати бригаду, тому що ніхто ж не буде цього перевіряти. І далі розповідає легенду. Мовляв, він приїхав у справах у психоневрологічний диспансер, а далі називає місто Луцьк, Дніпро, Львів чи будь-яке інше. І нібито випадково знайшов відділення із контуженими воїнами, яких отримують проти їхньої волі, не дають ні мобільних, ні спілкування. Деякі воїни взагалі без пам'яті, він проривається по палатах, дає хабарі, і про хабарі згадується якраз таки кілька разів, тому що саме таким чином видурюють гроші із людей. І кидає далі в чат кілька світлин, що ось, можливо, ви впізнаєте когось зі своїх рідних, також кидає прізвища військових, яких він уже нібито знайшов. Люди у цьому чаті, це рідні військовослужбовці, дзвонять, висилають фото своїх рідних, висилають інформацію, прізвище, ім'я по батькові, бригаду та інші чутливі дані, щоб пошукав цей шахрай насправді, який знаходиться у в'язниці, і він ніякий не військовослужбовець. В особистій розмові шахраї говорять дуже багато і максимально не дають говорити рідним. Він там акцентує дуже багато на тому, що воїни в жахливому стані, що морально залякані, що не йдуть на контакт. Мовляв, лікарі теж нічого не розказують, бо хочуть на лапу. І спонукають до того, щоб рідні військовослужбовці скидали гроші на картку ось таким шахраям. Цей чоловік каже, що він це все так не залишить, він докопається до суті, бо в нього теж є мама, якщо він пропаде, ось така дуже огидна маніпуляція, то він не хоче, щоб його мама так поневірялася, шукаючи його. Такий вид шахраїв дуже багато грає на емоціях. підбурюють до відповідних емоцій тих, хто дійсно шукає своїх рідних. Спільники в наступні дні кидають у чат повідомлення. Ну, на кшталт «Хочу подякувати такому-то, це людина з великої букви, привезли в 5 ранку мого там сина, чоловіка чи брата, дякую, низький уклін вам» і так далі. І таких ось повідомлень про моїх кровиночок, яких повернув, буду вдячна до землі і так далі. Але всі ці історії без імен, без прізвищ, без бригад, міст або фотографій. Тобто, от чи правильно я розумію, що шахраї обрали собі в якості жертв саме тих людей, чиї родичі зараз служать в армії, захищають нашу країну від агресора? Ця схема спрямована саме на рідних і близьких військовослужбовців, які і так перебувають в достатньо сильному емоційному стані, розшукують своїх рідних, хапаються за будь-яку можливість щось дізнатися. Рідних військовослужбовців розводять на гроші ось такі шахраї, які знаходяться у в'язниці і видурюють із людей гроші. Нагадаю, що ми говоримо з Альоною Романюк, керівницею проєкту із перевірки фактів «Нота Єнота», і розбираємо шахрайську схему, яку можна зустріти в інтернеті. Альоно, а як наш слухач може самостійно виявити цю шахрайську схему і не потрапити на гачок із самого початку? А перше, це, звісно ж, приглядатися до нових учасників. Якщо повідомляють про те, що ось я тут знаходжуся, в якійсь там лікарні, завжди можна потелефонувати у цю лікарню. Також завжди можна знайти волонтерів у цьому місті, які можуть поїхати і перевірити. Є громадські організації, є об'єднання у кожному місті, які допомагають військовослужбовцям, які допомагають переселенцям. Ці контакти достатньо легко знайти в інтернеті, потелефонувати і попросити перевірити цю інформацію, перш ніж вірити ось таким шахраям. Слухати уважно, що говорить, і прислухатися до фону, бо люди у в'язниці зазвичай не одні у камері. Наша підписниця як зрозуміла, що це шахрайська схема, тому що коли чоловік кидав у чат таке повідомлення голосове, вона почула тюремний сленг на фоні. І таким чином зрозуміла, що це шахрайство, і вказала на це адміністраторам чату. Далі, світлини. Ті світлини, які присилають шахраї і зловмисники, їх можна перевірити. Це достатньо зробити за допомогою Google-зображення або такого сервісу, який називається TinEye. Також можна відправити ці світлини, скріншоти нам на «Нота Єнота», колегам на «Безбрехні», «Детектор медіа», «Стопфейк», «Вокщек», будь-якому сервісу фактчекінговому, і там перевірять ці світлини і напишуть, чи були вони уже десь раніше опубліковані і де вони були зроблені. Ось. Ну і, звісно ж, бути обережними із емоціями, тому що на емоціях ми готові вірити у перше, що ми побачимо, і тим паче хапатися за будь-яку можливість. Ваш проєкт розвінчує шахрайські схеми досить часто. Розкажи, будь ласка, кого ще шахраї обирають собі в якості жертв, і як треба діяти, аби вберегти себе і свої кошти від зловмисників в інтернеті? Дійсно, із початком вторгнення, повномасштабного вторгнення, кількість шахрайських схем шкалить, дуже багато фішингових атак, які розраховані на різні категорії людей, зокрема на переселенців, на тих українців, які втратили житло, втратили автівки і так далі, і під виглядом, прикриваючись якимись міжнародними організаціями, шахраї обіцяють виплати по 12, 15, 20 тисяч гривень, сума може бути будь-яка, і просять там відповісти на певні питання в анкеті, а потім залишити номер своєї банківської картки, а також CVV-код, це з 3 цифр він складається і термін дії. Таким чином, заволодівши цими даними, шахраї можуть розплачуватися вашою банківською карткою, можуть заволодіти вашими коштами. І таких схем дуже багато, вони щодня з'являються нові, розповсюджують їх по всіх соціальних мережах, і Facebook, і Instagram, і Telegram, є цілі групи, їх просувають. Ось тому будьте дуже обережні і завжди перевіряйте інформацію на офіційних сайтах. Альоно, дякую тобі за ці пояснення і ці поради. Я нагадаю, що з нами була Альона Романюк, керівниця проекту із перевірки фактів «Нота Єнота». Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Русський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.